Із хірургічного відділення прямо на концерт. Це про яскравих лікарняних клоунів, які в холі Палацу творчості зустрічають відвідувачів та розважають дітлахів. Ми несемо дітям усмішки, несемо своїми носиками, своїми посмішками гарний настрій, адже це є також, діти одужують саме таким позитивом. Це, щоб було дітям весело, можна спробувати, дивіться, це позитив. Поруч працює ярмарок – справжній майданчик ручних виробів майстрів Миколаєва. До уваги відвідувачів – смаколики, ляльки, прикраси та сувеніри. Ціни символічні, а дещо взагалі безкоштовно. Вот мы подготовили для людей такие замечательные мешочки. Это магнитики. На каждом есть бумажечка с пожеланием, предсказанием. Мы абсолютно уверены, что для каждого человека они соответствуют. Вот человек берет, и он обязательно ему подойдет. У програмі фестивалю – концерт вихованців благодійного фонду «Доброта і довіра» дітлахам від 4 до 12 років. Серед них і 8-річна Амелі. Більш за все, дівчині подобається плести коси лялькам та танцювати. Сьогодні вона на сцені заради тих дітей, які витрачають усі свої сили на нелегку боротьбу з онкохворобою. Ми сьогодні танцюємо для дітей, які дуже болять і либо вони не можуть ходити, либо щось ще. Ми завжди їздимо і їм привозимо соки, либо щось ще. Ми для них робимо концерт. Діти достойно виступають, вони дуже стараються. Концертна програма з 16 номерів, з них буде 5-6 вокала і 11, виходить, у нас хореографії. Номера дуже різнообразні, вони були підібрані під сценарій тематичні. Організатори заходу сподіваються, що миколаївці зроблять свій внесок та оцінять старання усіх учасників фестивалю. Ціль мероприятия – це буде конкретна покупка дорогостоящих лікарств або обладнання. Ну, все залежить від тієї суми, яку ми зберемо. Зібрати вдалося 5400 гривень, які найближчим часом передадуть у відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.